Доброго дня, шановні глядачі! Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І до головних подій на цю годину. За минулу добу позиції військових сил України в зоні антитерористичної операції було обстріляно бойовиками 118 разів. Один український військовий загинув, 9 поранено. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку з танків, мінометів, БМП та гранатометів російсько-окупаційні війська обстрілювали Авдіївку. З мінометів та гранатометів Невельське, Луганське, Новоселівку 2, Зайцеве, Новгородське, Піски, Кам'янку. По Луганському вогонь вели БМП окупантів, також снайпер. З протитанкових ракетних комплексів загарбники обстрілювали Троїцьке. На Маріупольському напрямку танк, артилерія та міномети обстрілювали Красногорівку. Також 122-мм артилерія вела вогонь по Широкиному та Водяному. З мінометів по Новотроїцькому, Богданівці, Павлополю та Чермалику. З гранатометів та стрілецької зброї обстріляли знову ж таки Павлопіль, Талаківку, Лебединське, Водяне та Широкине. По Широкиному, Мар'їці, Новотроїцькому та Водяному вели вогонь БМП противника. На Луганському напрямку зі 152-мм артилерії також танків обстріляли Троїцьке, а зі 122-мм – Кримське. Зі 120 та 82-мм мінометів – Новозванівку, Катеринівку, Золоте, Оріхове та Троїцьке. На Олександрівку, Новозванівку, Малинову, Станицю Луганську та Катеринівку – з гранатометів та стрілецької зброї. По Кримському стріляли БМП. Унікальний центр для тренування пілотів Збройних сил України представив державний концерн «Укроборонпром». Серцем спеціально створеного комплексу став надсучасний тренажер найвищого рівня за міжнародною сертифікацією. Цей передовий центр для тренування пілотів та екіпажів вертольотів серії «Мі» – продукт тісної співпраці науково-виробничого об'єднання «Авіа» та державної компанії «Укрспецекспорт». Поєднання сучасних технологій типу вертольота робить цей симулятор унікальним не тільки в Україні, а й в усьому світі. Завдяки цьому вдається зі 100% точністю передавати всі аспекти реального польоту і поведінку машини в різних льотних умовах та ситуаціях. А можливості комплексу дозволяють пілотам вдосконалювати ряд важливих навичок під час польоту. Продукція НВО «Авіа» входить до п'ятірки сучасних досягнень оборонно-промислового комплексу України. Спеціально для Міноборони вже розроблено близько 20 програм підготовки льотного складу на вертольотах «Мі». Від навчання курсантів, які тільки починають освоювати техніку пілотування, до відточування льотних навичок професійними пілотами з великим досвідом. Наразі розробники новітнього центру вже очікують від Міністерства рішення щодо залучення його потужностей в програму підготовки українських льотчиків. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Занедбалий жарт до в'язниці. Миколаївські правоохоронці розшукали та затримали жінку, яка напередодні замінувала райвідділ поліції. За такі дії їй загрожує позбавлення волі щонайменше на 2 роки. Вночі на спецлінію 102 надійшов дзвінок. Телефонувала невідома жінка та повідомила, у черговій частині поліції знаходиться вибухівка. 102, поліція слухає. У вас дежурки, бомби лізуть. Сам поступили со мной. Понятно? Бомба сейчас взорвется через 5 минут. Під час спілкування з оператором спецлінії жінка зазначила, вибух станеться тому, що її нібито образили правоохоронці, після чого без будь-яких пояснень поклала слухавку. У зв'язку з цим оператор терміново проінформував старшого зміни операторів 102 і була проінформована чергова частина головного управління Нацполіції для вжиття відповідних запитів. Відразу на місце виклику виїхали піротехніки. Фахівці оглянули приміщення та обстежили прилеглу територію. Втім, вибухових пристроїв так і не виявили. На протязі певного часу вона вживала спиртні напої, в неї виникали конфлікти з сусідами та з представниками поліції, які виїжджали на дані виклики. Вже у відділі поліції нетвереза 47-річна жартівниця розповіла слідчим. Телефонувала до служби екстреного виклику, тому що нудьгувала. Тепер шкодує про свій вчинок. Простіть мене, будь ласка. Я винуват. Нині правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Вирішується питання щодо оголошення про підозру. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Олексій Савченко провів нараду щодо ремонту доріг та встановлення на території області вагових комплексів. Чи підтримали цю ідею міські голови та скільки коштів готові викласти чиновники з місцевих бюджетів – далі у сюжеті.
На нараду запросили міських голів, очільників райдержадміністрацій, керівників служби автодоріг Миколаївській області, Укртрансбезпеки та патрульної поліції. Йшлося про стан автомобільних доріг на Миколаївщині, позачергові заходи щодо їх ремонту та про організацію роботи на території області вагових комплексів. Дочекалися тепла, але, як кажуть деякі жартівники, що разом зі снігом десь поділися наші дороги. Ну, питання воно відкрите, питання стосується не тільки Миколаївської області, а стосується взагалі всієї держави. Міжремонтні строки експлуатації дорожніх одягів та покриттів на автомобільних дорогах загального користування на даний час потребують ремонту практично всі. Практично всі дороги потребують ремонту, тому що пропущені міжремонтні сроки і дороги, як сказав Олексій Юрійович, вместе з снігом втікає і асфальт. Олексій Савченко закликав голів райдержадміністрації не зволікати з початком ремонтних робіт на дорогах місцевого значення, використовувати для цього всі можливості – і фінансові, і ресурсні. Залучати промислові та сільськогосподарські підприємства, які розташовані на території районів. Вже днями служба автодоріг у Миколаївській області надасть всім головам райдержадміністрації порядок співфінансування робіт з ремонту доріг. Держбюджету виділено, як я сказав, 97 мільйонів на експлуатаційне утримання, 102 мільйони гривень виділено на продовження ремонтних робіт по дорогі Н-11 Дніпропетровськ-Миколаїв через Кривий Ріг. Повинно було бути 150, але Кабмін затвердив 102. На думку голови облдержадміністрації Олексія Савченка, можна нескінченно ремонтувати дороги, якщо не вжити заходів для їх збереження. Йдеться про встановлення на території області вагових комплексів, щоб контролювати весь потік вантажних автомобілів. Таких на сьогодні потрібно як мінімум 5. Кожен коштує до мільйона гривень. Дорога М-14, Одеса Мелітополь-Азовськ, кілометр 126 плюс 500 метрів, напрямок туда і обратно. Ульяновка-Миколаїв 111 плюс 100 метрів, напрямок туди і обратно. Одеса-Вознесенськ 104 кілометра 763 метра, напрямок не визначений. Одеса-Кіровоград 205 кілометр плюс 280 метрів, напрямок туди і обратно. Дніпропетровськ-Миколаїв Р-55 224 кілометр плюс 300 метрів, напрямок не визначений. Олексій Савченко запропонував голову райдержадміністрації та мера міст не чекати фінансування з Міністерства інфраструктури і винайти кошти на придбання вагових комплексів. Але що ми сьогодні будемо казати людям? Що ми сьогодні будемо казати на місцях? Президент дав можливість, надав нам допомогу, і служба доріг пішла нам теж на зустріч. Все, ми маємо сьогодні чітку відповідь, що нам нададуть 1,2 мільярда. Останнє, що ми можемо зробити для людей, відновити довіру до влади своїми простими діями. Служба автодоріг Миколаївській області протягом 5 днів надасть типовий проєкт вагового комплексу всім головам районних адміністрацій і міст, щоб вони в рамках свого бюджету прорахували і винайшли можливість його придбати. Євгенія Голубова, Павло Ткаченко, телевізійні новини Миколаївщини. Стажування у Німеччині миколаївських бізнесменів. Причому на обсяги бізнесу увагу не акцентують. У регіональній торгово-промисловій палаті було представлено проєкт німецького уряду. Програма у своєму роді унікальна і корисна не тільки для підприємців, а й тих, хто має відношення до сфери бізнесу – юристів, психологів, коуч-тренерів. Її ефективність доведена в Європі. На сьогодні програма Fit for Partnership with Germany співпрацює з 15 великими містами України, серед яких сьогоднішнього дня і Миколаїв. Программа известная во многих регионах Украины и активно используемая представителями бизнеса, поскольку она представляет из себя инструмент для развития бизнеса в плане расширения внешнеэкономической деятельности. Одним з етапів співпраці – підписання угоди з Миколаївською регіонально-торговою промисловою палатою. Громадська організація, що об'єднує місцевих підприємців, від такої співпраці отримує суттєві бонуси. Такие проекты, как ваши, дают эту возможность познакомить людей, рассказать им, может быть, даже больше на практике, да увидеть это очень важно. Да, больше увидеть, чем рассказать. Вторым, конечно, аспектом очень важно является то, что с помощью вашего проекта мы можем организовать вхождение наших предпринимателей, скажем так, вот эту бизнес-среду.
Програма FITFOW Partnership with Germany дає можливість бізнесменам пройти стажування в Німеччині на безоплатній основі. Відбувається воно за 5 напрямками – від промислового до аграрного. До речі, ця зустріч одночасно є співбесідою. Дехто з сьогоднішніх учасників вже має досвід такого стажування і залюбки ділиться ним з присутніми. Іменно на вас розчитана ця програма, і вона дасть огромніші можливості. Сьогодні я поняла, що именно этот шанс даст открыться возможностям, которые у меня внутри заложены, но в принципе в рамках города могут быть не реализованы. Обмін досвідом, отримання нових знань та пошук потенційних партнерів на зовнішніх ринках. Саме це цікавило миколаївських учасників програми. Об'єднавшись за порадою експертів у четвірки, вони знайомились, шукали точки зіткнення інтересів і розповідали про себе на широкий загал. А от експерти здивували заявою про те, що своїми тренінгами змінять уявлення миколаївських підприємців про ведення бізнесу. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Борщ – національна українська страва. За будь-яких економічних обставин в країні господині не обходяться без нього. Скільки ж сьогодні коштують інгредієнти для смачного борщу, дізнавалися наші кореспонденти. Протягом останнього тижня основні інгредієнти борщу – морква, картопля, буряк, цибуля, а також м'ясо – здешевшали. Тож ми вирішили підрахувати, скільки зараз коштуватиме середньостатистичній миколаївській родині кастрюля наваристого борщу. За коментарями звернулися до колеги-журналіста, який створив у соцмережі Facebook сторінку «Ціни для своїх». Саме тут миколаївці активно обговорюють вартість продуктів та діляться думками з цього питання. Тенденция, начиная с начала года, ну, примерно следующая. Значит, свинина поднялась в цене вот в прошлом месяце, в январе. Она дошла в конце месяца до 93 гривен за килограмм. До этого она была 83 гривны, то есть был скачок достаточно сильный. А на сегодняшний день произошло некоторое снижение до 87-85 гривен. Віртуальну інформацію порівняли з реальною. Для цього відвідали найближчий ринок та поспілкувалися з продавцями. Да борщ беру грудину. Грудинку. А чому грудинка? Ну, на нинішній день 65 гривень кілограм. А скажіть, будь ласка, в останнє время ціни не росли? Ростуть. Потихоньку ростуть. З нового року здорово вирос. І не знаю навіть, чому і чого, і ми самі не представляємося. Отже, ціна на м'ясо не суттєво, але знизилась. Натомість навесні дорожчають овочі, але не всі, в основному сезонні. Свекла по 7. Морковочка 8. Капусточка 5. Картошечка 7. Ціни возросли за останнє время? Немножко. Піднялись після Нового року, немножко. Увеличение стоимости картофеля, оно, конечно, выравнивает потихоньку вот эту вот разницу в мясе. Вот. Что касается остальных ингредиентов, допустим, моркофеля и капусты, то, ну, можно сказать, что они остались примерно на том же уровне. А от городяни кажуть, що ціни зростають мало не щодня. Я не считала, честно говоря. Ну, я не покупаю вот конкретно на борщ. Я, допустим, купила того, а потом беру из холодильника. Каждый день растут. Да ярушку заходишь, вообще говорят. Каждый понедельник переоценка. Так что продавцы говорят. Так уже не следишь особо, чтобы не расстраиваться. Отже, знаючи ціни на продукти, нескладно підрахувати, що велика кастрюля смачного, непісного борщу коштуватиме приблизно 60-70 гривень. А це означає, що протягом останніх 2 місяців його вартість суттєво не змінилася. Валентина Гурова, Олександр Попов, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини. Я з вами прощаюся. Дивіться нас о 19:00 на телеканалі «Миколаїв».